Так, стоїмо в планці, рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. 17, стою вже секунд. 18, знімай, Рома. 19, 20, знімаєш? 21, знімаєш? Так. 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 3, 4. Мені вже важко рахувати. Скільки? 44 секунди. Майже хвилина. Я могла до хвилини, але важко мені вже було рахувати. Все.